час передачі «Один на один» на телеканалі РТБ. А говоритимемо сьогодні про те, що торкається значної частини рівнян – декларування доходів. Про які саме доходи потрібно повідомити податківців до 1 травня і як бути, коли не вдалося це зробити вчасно, розповість гість нашої студії, заступник голови ДПІ у місті Рівному Валентин Герман. Отож, вітаю вас, пане Валентине, у нашій студії. Ну, а також ми поговоримо сьогодні про оподаткування нерухомого майна. Так звані листи щастя почали надходити українцям уже з 15 квітня. І все ж, почнемо про доходи, бо лишилося зовсім небагато часу, фактично тиждень, для того, щоб встигнути подати декларації. Найперше, які суми підпадають під декларування, про що йдеться? Це додаткові заробітні плати, це якесь майно, яке отримали люди. Що сьогодні говорить про це закон? Дійсно, на сьогоднішній день декларувальна кампанія доходів громадян вже підходить до свого завершення. Нагадаю, що розпочалась вона з 1 січня поточного року, і в Україні з часів незалежності вона вже проводиться в 20-й раз. Тобто, в чому суть самої деклараційної кампанії? Суть полягає в тому, щоб певні категорії платників податків забезпечили виконання вимог податкового кодексу в ті терміни, в ті строки і в тих випадках, в яких вони отримували доходи, які протягом звітного року не підлягали оподаткуванню з тих чи інших причин. До цих доходів, зокрема, в першу чергу відносяться доходи, які отримані у вигляді інвестиційного прибутку, доходи, які отримані у вигляді спадщини, доходи, які отримані у вигляді подарунку, доходи, які отримують громадяни від здачі нерухомості в найм, в основному це житлової нерухомості, тому що нежитлова нерухомість в основному здається суб'єктами підприємницької діяльності в оренду, а також і доходи, отримані від продажу нерухомого майна. Це в основному ті основні види доходів, які найчастіше є у громадян, мешканців міста Рівного, і які щороку декларуються цими громадянами. Чи вони от обкладаються, ці всі доходи, однаковим податком, чи, можливо, по-різному до них підходить законодавець? Законодавець дещо диференційовано підходить до оподаткування доходів. 167 стаття Податкового кодексу передбачає 15%, і 17% доходів, і 5% доходів. 15% доходів – це загальна ставка оподаткування, в основному це доходи у вигляді заробітної плати, інших заохочувальних виплат, в тому числі по договорах цивільно-правового характеру. 17% застосовується до доходів, які перевищують 10 мінімальних заробітних плат в місяць або 120 мінімальних заробітних плат в рік. І 5% це до доходів, які отримуються від продажу як рухомого майна, так і нерухомого майна. От скажіть, сьогодні багато говорять про те, що декларувати доходи, але чи всіх людей воно стосується в однаковій мірі? Маю на увазі, чи є якісь пільгові категорії? Чи однаково повинні оподатковувати свої доходи і студент, і пенсіонер? Наприклад, резидент, нерезидент? Як тут? Чи є якесь розмежування? Пільги в законодавстві, звичайно, передбачені, але вони в основному застосовуються до тих видів доходів, які виплачує податковий агент і у вигляді заробітної плати або інших заохочувальних матеріальних виплат, в тому числі по договорах цивільно-правового характеру. А що стосується декларування доходів, отриманих протягом року, з яких податок не застосовувався, тут єдина тільки пільга при отриманні спадщини або подарунку від члена сім'ї першого ступеня споріднення, такі доходи оподатковуються за нульовою ставкою. У всіх інших випадках передбачається відповідна ставка доходу, це, як правило, 15% і 5% від продажу рухомого майна. Ми ще потім детальніше поговоримо про самі податки, але зараз от цікаво було б дізнатися, чи діє сьогодні інститут так званої приписки, чи потрібно людям звертатися за місцем, де вони приписані, де є їхні податкові якісь там документи реєстрації, скажімо так умовно, чи можна звернутися в будь-яку податкову інспекцію? За отриманням консультацій або роз'яснень з приводу тих чи інших питань, які виникають в процесі, наприклад, декларування доходів, можна звернутися в будь-яку податкову інспекцію. А з метою декларування, виконання свого обов'язку в частині декларування доходів,
для того, щоб сплатити податок з цих доходів, то громадяни зобов'язані подавати декларацію за місцем своєї податкової адреси. А податкова адреса в розумінні податкового кодексу – це адреса, де платники податків перебувають на податковому обліку. Тобто там, де куди людина звично звертається з такими питаннями, вона і повинна це робити, так? А скажіть, будь ласка, в цьому році вже, в принципі, кампанія завершується. Чи є у вас якась інформація про те, скільки громадян, наприклад, в цьому році вже подали декларації? Як цей процес відбувався торік? Є, звичайно, така інформація в нас. На сьогоднішній день вже подало декларації про доходи понад 2 тисячі громадян, мешканців міста Рівного. Якщо говорити про загальну суму доходів, які вони задекларували, ця сума складає понад 44 мільйони гривень, з яких додатково до сплати нараховано понад 1 мільйон 600 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб, який надійде до бюджету міста Рівне. Термін сплати громадянам надається 2 місяці після завершення терміну подачі такої декларації. Тобто сума чимала, якщо порівнювати з загальною кількістю поданих декларацій торік, то торік було подано 2,5 тисячі декларацій. Але це було на завершення деклараційної кампанії. В нас ще залишається чуть більше тижня. Я сподіваюся, що в нас ще не всі, звичайно, громадяни виконали свій обов'язок, виконали вимоги податкового кодексу. І до завершення квітня місяця, тобто до 1 травня, в нас ця цифра значно зросте і перевищить цифру щодо кількості як поданих декларацій, як задекларованих сум доходів, так і сум нарахованих податку на доходи фізичних осіб до бюджету міста Рівне. А ви сказали, що в цьому році вже 44 мільйони, так? А в минулому році за підсумками скільки було? В минулому році на момент завершення деклараційної кампанії практично було також 44, але це вже було всі вже подані декларації. У нас ще десь приблизно близько по підрахунках до 1000 декларацій ще ми очікуємо подання в останні оці дні, які залишаються до 1 травня. Тобто сума доходу значно збільшиться. То ми можемо говорити про те, що рівняни, деяка категорія рівнян стала трошки заможніша вже в цьому році, стали краще жити. Ну, в якійсь мірі можна і так сказати, але ж якщо проаналізувати по видах доходів, от, наприклад, в нас в цьому році значно збільшилася кількість тих громадян, які отримували доходи від продажу рухомого майна. Це в основному автомобілі, хоча і є і СГ-техніка, там, і інше рухоме майно. Також значно збільшилася кількість тих громадян, які отримали у спадок також майно. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість ця збільшилась майже втричі. От. В деякій мірі і збільшилась кількість тих громадян, які здають своє житло, квартири, там, будинки чи кімнати також в оренду. Ну, хоч незначно, але збільшилось. От ви називаєте певні категорії, зрозуміло, що продаж, отримання якогось майна у спадок, це все контрольовано державою, воно проходить певні реєстраційні процеси і, відповідно, скажімо так, це завжди випливе. А якщо стосується здачі нерухомості, наприклад, в оренду, це не дуже популярний такий офіційний вид діяльності рівнян. Як в цьому моменті свідомість? Очевидно, податкова тут немає ніяких засобів впливу на людей, крім того, як переконувати їх, чому це їм потрібно. От чому це їм потрібно? Дещо з вами можу не погодитися в плані того, що податкова не має заходів впливу до таких платників податків, які, наприклад, отримують доходи від здачі в оренду своїх кімнат, чи квартир, чи житлових будинків. Інша справа, що дійсно податкова на відміну від інформації про отриманий в спадок якогось майна або про продане рухоме майно, дійсно ця інформація акумулюється певними державними структурами, потім відповідними шляхами передається навіть у вигляді тої ж податкової звітності до податкового органу. Що не скажеш по тих громадянах, які дійсно здають в оренду квартири або інше будь-яке житло. Значить, тут для нас важлива будь-яка інформація, яка до нас надходить і під час телефони гарячих ліній, які ми проводимо, і письмово до нас надходить інформація від громадян
про такі об'єкти, про такі доходи. І також ми самостійно протягом звітного року напрацьовуємо цю інформацію, напрацьовуємо цю базу, в основному цих квартироздавачів, через засоби масової інформації, через газети, дуже багато публікується, через той же ж інтернет. І хочу сказати, що по місту ця цифра на сьогодні складає тільки фізичних осіб громадян близько 600 на сьогодні. Це та база, якою ми вже володіємо. Це крім тих платників податків, які зареєстровані в статусі суб'єкта підприємницької діяльності фізичної особи і, наприклад, здають в найм житло чи нежитлову площу через суб'єкта підприємницької діяльності, навіть сплачуючи той же ж єдиний податок у відповідних тих межах, які дозволяються платникам єдиного податку. От скажіть, будь ласка, сьогодні багато людей, вони ще мають вже не до 1 травня, а вже мають до кінця року цей час, здають, саме декларують свої доходи задля того, щоб отримати податкову пільгу. Ми знаємо, так само є кілька видів податкових пільг, але чи можна порівняти ті суми, які декларують громадяни рівного от до 1 травня, так, і з тими сумами, і вносять в бюджет міста кошти, і з тими сумами, які бюджет потім відшкодовує іншій частині громадян, які мають таку податкову пільгу? Зразу скажу про динаміку, яка, наприклад, склалася в місті Рівному. У нас з року в рік кількість тих громадян, що зобов'язані задекларувати свої доходи і сплатити з них податок, збільшується. В середньому цей ріст з року в рік складає десь від 10 до 15, 17, інколи 20%. А от кількість тих громадян, які мають право, які виявили бажання скористатися саме податковою знижкою, з року в рік меншає. Дійсно, їм можна скористатися цим правом аж до 31 грудня поточного року за звітний рік у випадку незвернення до податкового органу з відповідною заявою, з наданням відповідних підтверджуючих документів про понесення саме витрат. А до податкової знижки відносяться в основному це такі витрати, як плата за вигляді компенсації за навчання, для здобуття вищої або середньоспеціальної освіти. Це найбільша кількість платників податків звертається саме з заявами на отримання податкової знижки по цьому виду витрат. Потім сума коштів витрати, значить, на понесені на відшкодування частини відсотків у випадку отримання іпотечного житлового кредиту. Потім сума коштів, які понесені платником у вигляді пожертвувань громадським, благодійним якимось організаціям, але вона обмежується законодавством не більше 4% від загального річного оподаткованого доходу. Ну і інші види – це, наприклад, страхування, довгострокове страхування життя, здійснене платником податків самостійно, не за рахунок організації. Потім суми витрат, які понесені платником податків на переобладнання своїх, наприклад, автотранспортних засобів, це вже в другий рік таке діє право, значить, така діє норма, коли платники податків можуть скористатися нею і відшкодувати ці суми, які вони понесли на переобладнання свого автомобіля на біопаливо, скажімо, наприклад. Тільки на біопаливо чи взагалі на переобладнання? Чи на якісь прогресивні? На альтернативні види палива, так, звичайно, да. Це як для прикладу я навів на біопаливо. От. І такі випадки в нас вже є. Але, як правило, активність громадян розпочинається для скористання податкою знижкою вже після завершення деклараційної кампанії саме тими громадянами, які зобов'язані подати, тому що цей термін трошки набагато менший, 4 місяці триває, як правило, от, і вся увага саме зосереджена на тих громадянах, які зобов'язані задекларувати доходи. От скажіть, якщо раптом громадянин з якоїсь об'єктивної причини не зміг, не справився в часі, не вклався, до 1 травня не зробив, не задекларував свої доходи. По-перше, чи може він це зробити пізніше, наприклад, написавши відповідні якісь там заяви, чи ще якісь отримати можливість цю зробити? А якщо ні, то що йому, грубо кажучи, за це буде? Які штрафні санкції? Чи якісь, можливо, відсотки йому будуть від цих доходів неоподаткованих капати? Як це все сьогодні закон прописав?
Значить, закон прописав наступним чином, що у випадку несвоєчасності подання декларації у терміни, встановлені законодавством, зокрема для цих громадян, що зобов'язані подати, вони зобов'язані це зробити до 1 травня, значить, і адміністративну відповідальність, і фінансову відповідальність. Адміністративна відповідальність полягає в сумі адміністративного штрафу від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів громадян, це на сьогодні. І фінансова відповідальність 170 гривень за кожну неподану декларацію. Але і в випадку подальшого невиконання громадянами своїх обов'язків в частині виконання вимог податкового кодексу, в частині декларування, обов'язкового декларування саме тих видів доходів, які вони отримували, і зобов'язані були їх задекларувати, і саме головне сплатити з них податки, ми змушені будемо вдатися до проведення перевірок. От, для прикладу скажу, торік в нас ця кількість не була значною по кількості громадян, які, наприклад, з тих чи інших причин не виконали свій обов'язок. Але якщо порівнювати із сумою донарахувань, сума була чималенька. Ми донарахували в таких випадках саме податку на доходи фізичних осіб разом із штрафними санкціями близько 600 тисяч гривень. Ну, це досить солідна сума. А скажіть, от є категорії сьогодні громадян, які звільняються від сплати податку, від подання декларацій і відповідного оподаткування цих отриманих додатково коштів? Ну, звільняються це в основному неповнолітні діти. Але знову ж таки, вони звільняються, але ж їхні опікуни там чи батьки зобов'язані все-таки від імені тої дитини задекларувати і подати цю декларацію, сплатити податок. Звільняються також від подачі декларації і засудження, ті, хто перебуває в місцях тимчасового позбавлення волі, наприклад. І сюди відносяться ті, хто проходять строкову військову службу. А от такий дуже цікавий випадок. У нас сьогодні багато лотерей різних, можна виграти що завгодно. Чи не станеться так, що сьогодні людина виграла якийсь ноутбук і навіть і не подумала про те, що вона його повинна задекларувати, а раптом чи якусь грошову премію, а потім податково пише їй листа і штрафує за це все? Ну, в даному випадку, коли проводяться такі акції, вони, як правило, проводяться податковими агентами. Ну, іншими словами, це суб'єктами підприємницької діяльності в статусі юридичних або фізичних осіб. І податковий кодекс, зокрема, розділ по оподаткуванню податку на доходи фізичних осіб, чітко тут розставляє всі акценти, хто зобов'язаний при виплаті таких виграшів у вигляді там подарунків, майна якогось і так далі. Хто зобов'язаний сплатити і утримати, вірніше, цей податок і сплатити до бюджету. Тому тут практично таких проблем не виникає. Ну, сьогодні, продовжуючи тему сучасності, сьогодні дуже багато податково працює над комп'ютеризацією усіх процесів, які відбуваються. Сьогодні можна здати декларації, можна здати звіти в електронному вигляді. Чи можна сьогодні подати декларацію про доходи так само в електронному вигляді? Що для цього потрібно і чи є вже такі випадки? Є, звичайно. Я би сказав, чи не вперше в Україні під час проведення саме цієї деклараційної кампанії ми пропагуємо саме шлях подачі декларації в електронному вигляді. Для цього потрібно, в принципі, небагато. Отримати електронний підпис цифрового ключа, отримати програмне забезпечення. Це все видає центр сертифікації ключів, який працює в кожному регіоні України. Він підпорядкований безпосередньо ДПС, Центральному відомству України, і видаються ці ключі безоплатно. На сьогоднішній день щодо таких громадян, дійсно, в нас вже є. Є вже приблизно десь 500 таких. Ну, сюди входять також і ті громадяни, які зареєстровані паралельно як суб'єкти підприємницької діяльності. Це досить вигідно. Я думаю, що це не мені їм розповідати. Той, хто вже отримав цей ключ, то скористався такою послугою. Це досить зручно, вигідно і не потрібно, як то кажуть, ходити щоквартально там чи щомісячно податково відвідувати і подавати цю звітність. Досить мати вдома комп'ютер, досить мати підключення до мережі інтернет, і це все швиденько робиться для того, щоб подати цю звітність.
Валентина Адамович, от скажіть, будь ласка, якщо підприємець, наприклад, єдинщик чи не єдинщик, він працює, він є зареєстрованою особою. І раптом чи входить інші якісь доходи, які, наприклад, не йдуть безпосередньо від його продажу, так само в його підприємницьку діяльність, чи треба йому окремо подавати декларацію? Тобто, чи тут розмежовує закон, що оце твоє виробнича діяльність як підприємця фізичної особи, а це вже твоя відповідальність перед державою, як просто громадянина України, як тільки фізичної особи? Тут є два моменти. Значить, якщо фізична особа зареєстрована суб'єктом підприємницької діяльності і обрала спрощену систему оподаткування, то вона зобов'язана здійснювати свою підприємницьку діяльність в межах тих вимог, які прописані саме для спрощеної системи оподаткування. У випадку порушення цих вимог і отримання доходів від підприємницької отримання доходів саме від підприємницької діяльності, яка не перед за яку не передбачається сплата єдиного податку, такий підприємець вже несе відповідальність у вигляді додаткової сплати податку саме з таких доходів, у вигляді штрафів, і в подальшому він позбавляється ще й права перебування на спрощеній системі оподаткування. Інша справа, коли фізична особа, зареєстрована суб'єктом підприємницької діяльності, здійснює свою діяльність, наприклад, на спрощеній системі оподаткування, ну, назвемо, наприклад, там, в галузі громадського харчування, для прикладу. І одночасно, як громадянин протягом року, наприклад, отримала доходи від продажу свого автомобіля. Крім декларації по єдиному податку, такий громадянин зобов'язаний в термін до 1 травня також і подати декларацію про майновий про доходи майновий стан і задекларувати ту суму доходів. Тут, в принципі, ніякого порушення не вбачається. Єдине, що вбачається, те, що він зобов'язаний таку декларацію ще додатково, крім декларації по єдиному податку, подати до податкового органу і, відповідно, сплатити з неї податок з доходів фізичних осіб. Ну і давайте трошки повернемося до тих листів щастя, бо ми пообіцяли глядачам, що ми про них поговоримо. Чи пішли вони вже сьогодні по рівному? І чи є багато таких людей, які повинні їх очікувати? Я так розумію, мова йде про податок на нерухоме майно. Так. Так люди назвали їх листами щастя. Так, читаючи в інтернеті, дійсно зустрічаєш багато таких виразів. Значить, що я можу сказати з цього приводу? Дійсно, з 1 січня поточного року цей податок набрав чинності, вірніше, вимоги податкового кодексу в частині оподаткування нерухомого майна набрали чинності. Юридичні особи вже, хто мав у власності житлову нерухомість, тому що об'єктом оподаткування є житлова нерухомість, а базовим оподаткування є площа житлової нерухомості. Хто мав станом на 1 січня, вони вже подали податкові декларації і щомісячно сплачують цей податок. Що стосується громадян, податковий орган зобов'язаний самостійно, значить, отримавши повну базу, опрацювавши її на предмет її, так сказати, право, ну, на предмет її повноти. Це і обов'язково з'ясувавши і місця проживання громадян цих, по яких надійде повна інформація, значить, зобов'язані будемо підготувати аж до 1 липня податкове повідомлення рішення, направити за податковою адресою кожному такому платнику податків. Значить, хотілося б нагадати, тут не вся площа житлова підлягає оподаткуванню. Підлягає тільки житлова площа, яка перевищує для квартир, це 120 квадратних метрів, тому що 120 по квартирах пільгується, 250 квадратних метрів житлової площі пільгується по житлових будинках. Від 120 метрів квадратних квартири до 240 квадратних метрів будуть оподатковуватися за ставкою 1%. Житлові будинки від 250 квадратних метрів до 500 квадратних метрів будуть оподатковуватися за ставкою також 1%. А квартири більше 240 квадратних метрів і житлові будинки більше 500 квадратних метрів будуть оподатковуватися за ставкою 2,7% від мінімальної заробітної плати, яка склалася на перше число звітного року. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата складає 1147 гривень,
Тобто не складно порахувати, скільки це буде за один квадратний метр. При 1% це буде 11 гривень 47 копійок, і при 2,7% це десь приблизно 31 гривня з одного квадратного метра. Для прикладу, якщо житловий будинок більше 500 квадратних метрів, сума може вже податку стартувати в рік десь приблизно близько 15 тисяч гривень. Сьогодні дуже багато є взагалі претензій до податкового кодексу, і багато правок вноситься постійно, і це добре, що вони вносяться. І от мені здається, на мій погляд, от в цьому законі про оподаткування нерухомого майна теж є певні нюанси. Наприклад, якщо в людини дві квартири по 40 квадратів, вона буде сплачувати податок. В той час, коли у когось 120 і виходить сумі менша квадратура, ніж 120. Чому от такі моменти закону? Чи сьогодні є до вас якісь нарікання з цього приводу? І чи маєте ви можливість звертатися до вищих органів, до Кабміну з такими ініціативами, щоб якось упорядкувати? Все-таки якась соціальна справедливість в цьому моменті втрачена? Трішечки не так. Як ви, для прикладу, навели, наприклад, власника двох квартир з невеличкою площею, наприклад, в межах кожна, скажімо, 40 квадратних метрів, в даному випадку він має право, навіть одна може бути там 50, друга 60. Пільгу він на одну отримає тільки. Да, пільгу отримує тільки на одну квартиру. А за другу і буде за його вибором. Звичайно, що вибирають квартиру або житловий будинок з більшою площею. От, а з меншою, як правило, залишається до оподаткування. Тобто буде платити лише за одну. Тобто він не оподатковуваних для нього 40 квадратів, а для когось іншого 120. Ну да, максимально да, вона пільгується да. 120, але оскільки в нього в межах 120, наприклад, склала там. Тобто, по 40. А до вас люди от не підходять з такими питаннями? Тому що все-таки багато змін в законі, можливо, і це якось відрегулювати? Ну чого, ці питання в нас також час від часу піднімаються і під час проведення різних і круглих столів, і семінарів платники податків задають. І в нас є відповідна така, як би так правильно сказати, значить, відповідні завдання щодо збору пропозицій по вдосконаленню вимог податкового кодексу. І щомісячно практично ці всі з низових ДПІ піднімаються на центральний рівень, ці всі пропозиції там обговорюються. Ну, з часом, можливо, і коли відбудеться повне напрацювання, так, щоб не одну зразу вносити, а щоб, якщо вже його вносити, в кодекс зміни якісь, вони стосувалися б вже максимум тих всіх моментів, які, наприклад, десь є трошки колізія в них виникає, або десь є певна соціальна, можливо, несправедливість. В даному випадку, так як ви сказали, що якщо є дві, то буде тільки 40 пільгувати, а один 120 і нічого не буде платити. Хоча в загальному площа, як будь-то би, є 120. Так. Навіть менше 120 так, квадратних дуже метрів. Тобто сьогодні всі під цей закон підпадають? Ну, знову ж, трішечки не так. Не підпадають сюди об'єкти житлової нерухомості у вигляді, наприклад, гуртожитків, у вигляді будинків сімейного типу, у вигляді будинків, які заселяють багатодітні сім'ї. От, оце основні такі об'єкти житлової нерухомості, які не попадають під об'єкт оподаткування. Дуже дякую, Валентину Адамовичу. В нас можна було продовжувати цю тему довго, тому що тема податків, вона актуальна завжди. Це була передача «Один на один». Не прогавте 1 травня, аби здати вчасну декларацію. На все добре.